І почнемо з гарячої новини. Годину тому знімальна група «Інтера» потрапила під обстріл бойовиків поблизу Лисичанська на Луганщині. Ми змогли зв'язатися з нашим кореспондентом Веніаміном Трубачовим. Ось що він нам повідомив. Зараз серйозні бойові дії йдуть в Луганській області. Зокрема, я зараз знаходжусь поблизу населеного пункту Гірник. Бойовики обстрілюють позиції українських сил там з градів, мінометів та самохідних артилерійських установок. Я зараз разом з оператором та водієм у підвалі в укритті. Ми встигли сховатися, але наш автомобіль зараз весь у дірках. Поруч розірвалось кілька мін. На щастя, загиблих та поранених серед військових немає, але бойові дії продовжуються.